Цього разу ярмарок вакансій був проведений для комунального підприємства «Тролейбусне депо номер 2», яке здійснює пасажирське перевезення в місті Харкові. У зв'язку з масштабним оновленням тролейбусного парку депо оголосило про додатковий набір працівників і звернулося за допомогою до Харківського обласного центру зайнятості, який організував онлайн-ярмарок вакансій. Захід проходив на базі Харківського міського центру зайнятості. А за допомогою відеозв'язку до ярмарку долучилося близько 200 безробітних з 9 базових центрів зайнятості та районних філій обласного центру зайнятості. Сьогодні пропонується понад 150 пропозицій роботи. Місто Харків придбало нові тролейбуси і заробітна плата, яку роботодавець пропонує водіям тролейбусів, складає 15 тисяч гривень. Слюсар – 11 тисяч гривень. Кондуктор – 8 тисяч гривень. Тобто мені здається, що на цю заробітну плату ми зможемо знайти тих фахівців або навчити саме. Хочу також сказати, що саме з тролейбусним депом номер 2 у нас також плідна співпраця і по навчанню відбувається. За останні пару років ми навчили понад 50 осіб для цього роботодавця і також дуже активно співпрацюємо по наданню ваучерів цьому підприємству, по навчанню за ваучер, вірніше. Тобто це роботодавець, працівники роботодавця вчаться за наші гроші тим працівникам, яким виповнилося більше 45 років. Таких у нас майже 30 осіб пройшло навчання. Тобто всі майже послуги служби зайнятості саме цей роботодавець використовує в повному обсязі. Тому саме такий приклад співпраці, мені здається, що є зразковим. І ми будемо максимально розширяти таку співпрацю і з іншими роботодавцями, які, може, сьогодні не дуже активно використовують можливості служби зайнятості. Під час спілкування з безробітними директор комунального підприємства «Тролейбусне депо номер 2» Дмитро Липовий та начальник відділу кадрів Тетяна Водолагіна розповіли про історію свого підприємства та ознайомили безробітних з актуальними вакансіями. Наразі депо має більше 150 пропозицій роботи за професіями – водій пасажирського тролейбуса, водій трамвая, кондуктор громадського транспорту, слюсар з ремонту рухомого складу тощо. Завдяки онлайн-ярмарку вакансій представники тролейбусного депо також мали можливість детально ознайомити шукачів з умовами роботи на цьому підприємстві та гарантіями соціального захисту працівників. Мы достаточно давно, с 2011 года, сотрудничаем. Не зря служба занятости Харькова и Харьковской области считается лучшей в Украине, потому что количество ярмарок вакансий, которые приходилось проводить и в других областях, есть опыт и есть с чем сравнивать. Поэтому, когда на предыдущей встрече 2 недели назад совершенно случайно мы обмолвились о том, что есть у нас возможность сейчас проводить ярмарки вакансий в онлайн режиме, то, конечно, я сразу на это откликнулся. Ведь вот этот прямой контакт руководителя и будущего сотрудника, он, наверное, самый эффективный. Ничего другого нет. Во-первых, можно задать вопрос. Во-вторых, можно всегда детально выслушать и напитаться той информацией, которой обладает работодатель. Ничего еще лучшего в мире не придумано. Я уверен, что у нас будет результат большой. На позитивний результат від такого спілкування розраховують і безробітні, які брали участь у ярмарку вакансій. Вы знаете, очень такой современный был формат тогда, когда было представлено, презентовано 150 вакансий, которые на сегодняшний день не закрыты у предприятия. Для себя мы пообщались непосредственно с директором, я имел возможность ему лично задать вопросы начальнику отдела кадров. И по результату я обменялся с представителем работодателя своим резюме, они будут думать я об их предложениях. Очень понравилось то, что было донесено преимущество работы в этом предприятии, было проинформировано тот социальный пакет, который помимо зарплаты может быть предоставлен этим предприятиям. И мы те, которые ищем для себя работу, получили непосредственно возможность прямого общения, что я считаю очень прогрессивным, современным на сегодняшний день методом взаимодействия
с центром занятости работодателя и соискателя. Ярмарок вакансій закінчився, але профорієнтаційна робота триває. На цьому ще раз наголосив директор Харківського обласного центру зайнятості Володимир Міненко. Вони можуть звертатися і до центру зайнятості, до свого районного центру зайнятості, можуть звертатися безпосередньо на підприємство, тобто до міського центру, до обласного центру. Тобто у нас вся база вона єдина, і звернення людини в будь-який центр зайнятості зразу приводить до того, що ми це звернення бачимо зразу в базі даних. Тому звертайтесь, користуйтесь нашими послугами. Ще раз хочу наголосити, що вони безкоштовні як для роботодавця, так і для людини, яка отримує наші послуги. Що ви з нами.